Це останній етап вже приготування нашого спільного борщу, українського дійсно, тому що тут заложені традиції з всіх частинок України. Були люди, які розказували свої секретики, господинь з Запоріжжя, з Слобожанщини, з Харкова. Тут в нас в цьому казані люди з Запоріжжя нам розказали, що вони, наприклад, варять борщ з цілою картоплиною. Коли вона розварюється, вони її переминають, і тоді цей борщ стає такий більше наваристий. Від запорізького рецепту борщу то також насіння болгарського перцю, каже Любов Зоріна. Вона переїхала із Запоріжжя на Тернопільщину. Вирізається серединка. Перчинки і так просто вставляється. Це на Запоріжжі такий борщ готують. Із насінням воно додає аромату. Поки борщ доварюється, поряд за столом готують закуски до нього. До національної страви гостям пропонують пампушки, чорний хліб та сало з часником. Фестиваль «Єднання. Щирий борщ» у Скалеті організували представники благодійного фонду «Рокада» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні, каже регіональний координатор фонду Нестор Тернопільський. Мета цього фестивалю є єднання місцевих жителів, які проживають в громади, а також внутрішньопереміщених осіб, які знайшли притулок в цій громаді. Тут є поруч в селі Остап'ї місце компактного проживання, з якого також приїхали сюди люди, і всі разом ми спілкуємося. Обмінюємося якимись думками. Також тут представлена виставка історії людей, які свого часу переїхали з окупованих частин країни або, втікаючи від війни, знайшли прихисток тут, в нашій області. Загалом зварили 60 літрів борщу. Аркадій Бєлкін з Харкова каже, допомагала в приготуванні і його дружина Олена. Борщ дуже смачний. Це не часто, коли борщ готують на дровах з димком. Це дає такий специфічний смак. І господині добре попрацювали і вийшло дуже смачно. На свіжому повітрі, натуральні продукти, сальце, пампушки, все як треба. Борщ як вдома, каже Людмила Кравченко, яка переїхала на Тернопільщину з Нікополя. Дуже смачний. Ну, настоящий наш український борщ. Хочеться додому, ну не можемо ми поїхати. У нас же сильні там обстріли. Марія прийшла на фестиваль зі своїми доньками, дворічною Іриною та чотирирічною Тетяною. Смачний борщ, Кіренко. Для дітей ще організували малювання. В мене вони дуже люблять малювати. Клеїли різні аплікації. Ну, гарно, дуже гарно організували. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.